Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Тетяна Кирянова. Сьогодні будемо говорити про військовий облік жінок з 1 жовтня. Хто має з'явитись в територіальні центри комплектування і чи будуть випускати за кордон? В гостях нашої студії – адвокатка Інна Глущенко. Вітаю вас. Вітаю, студія. Пані Інно, роз'ясніть, будь ласка, хто ж зобов'язаний з'явитись в ТЦК зараз? Дивіться, відповідно до закону про внесення змін до закону про військовий обов'язок та військову службу, який був прийнятий ще 7 жовтня 2022 року, набув чинності з 26 жовтня 2022 року, то обов'язково підлягають військовому обліку жінки, які за станом здоров'я, перше, за віком, які отримали відповідну медичну та фармацевтичну освіту, то лише за цими критеріями підлягають жінки для обов'язкової постановки на військовий облік. Це закріплено законом. І далі, якщо споріднені вже професії, то це вже добровільний порядок. Але для цієї критерії, раніше це також було закріплено на законодавчому рівні для медиків, і вони про це знають, і всі ставали на облік. Але зараз це більше уточнили і, мабуть, нагадали для того, що все-таки потрібно, щоб привести у відповідність закон, тому що минула постанова, яка регулювала, вона втратила чинність. Тобто медики і фармацевти. Медики та фармацевти. Угу. Після постановки на військовий облік медики матимуть такі ж обов'язки, як і військовозобов'язані чоловіки? І які це, якщо такі обов'язки, то, зокрема, які? Так, відповідно цим же законам, а саме стаття 1, пункт 11 і 12, вони регулюють, що дані категорії жінок, які підпадають під пункт 11, пункт 12 регламентує, що ці жінки, які підлягають постановки на облік, вони також можуть бути призвані на військову службу. І вони несуть свій військовий обов'язок так само, як і чоловіки. Це стаття 12. Я як адвокат закликаю, тому що зараз дуже багато, знаєте, таких хвилювань у суспільстві, які викликані більш за все заголовками в телеграм-каналах, на ютубі. Ти як я сама, власне, коли зайшла на ютуб, дивись, мобілізація жінок, ти дивишся, тому що попередньо навіть адвокати, юристи підпадали і журналісти всі, і ти думаєш, боже, що робити. Але звертаю увагу всіх, що потрібно звертатись до першого джерела, критично оцінювати ту інформацію, яка нам надається. І тому зараз от ми з вами зібралися, щоб розібратися з цим. Тому уважно ще раз акцентую. Закон України про військовий обов'язок та військову службу. Стаття 1. Відкриваємо пункт 11, там написано, хто підлягає. Стаття 12 про те, що наряду з чоловіками, жінки, які за віком, за станом здоров'я і мають відповідну освіту, вони підлягають на облік і тоді їх можуть мобілізувати. Але це ті, хто мають медичну освіту та фармацевтичну освіту. Зрозуміло, дякую. Пані Інно, чи правда, що жінки-медики, які звернуться до центрів комплектування, не звернуться протягом одного місяця після закінчення медичного вузу, отримають штраф? Тут звертаємося до іншого нормативно-правового акту, який регулює це питання. А саме, це порядок про організацію і ведення військового обліку призовників, військовозобов'язаних та резервістів. Зокрема, в пункті 52 визначено, що керівники навчальних закладів, які закінчують наші медики, повинні за 2 місяці до закінчення подати та сформувати списки до територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки в районі, в якому вони знаходяться. На підставі цих списків територіальні центри комплектування та соціальної підтримки формують відповідну базу в себе і видають тимчасові посвідчення військовозобов'язаних студентам, які повинні випускатися. Студент, отримавши дане посвідчення, яке діє протягом 30 діб. І протягом цих 30 діб це є статус, що ти ще не підлягаєш постановці на облік, тобто важливе застереження, що тебе не визнано за станом здоров'я придатним, тебе не поставлено ще на військовий облік і не внесено особу до єдиного державного реєстру призовників військовозобов'язаних та резервістів. Тобто це лише тимчасове посвідчення. Після того, як особа отримала це посвідчення, в неї є 7 діб для того, щоб звернутися до територіального центру комплектування, соціальної підтримки за місцем свого проживання, тобто реєстрації, і стати на військовий облік.
І тут уже включається процедура, що саме територіальні центри комплектування будуть визнавати тебе. По-перше, чи ти за станом здоров'я, ти придатний, тобто повинна проходитись медична комісія. І цей обов'язок є. Чи будуть штрафувати? Відповідь на ваше питання. Так. В законодавстві ця відповідальність прописана. Зокрема, Кодекс адміністративних правопорушень України, він передбачає статтю 210 прим. 1. Але ж є відповідна процедура, і ми пізніше з вами її розглянемо. Тобто, чи може, чи буде обов'язково всім розсилатися цей протокол, то, мабуть, ні. Обов'язково в законі такого застереження немає, що якщо ти 30 днів ні, тобі отримаєш ти таку постанову. Тому що ми розглянемо сам порядок отримання постанови цієї. Як же вставати на військовий облік жінкам? Яка це має бути процедура? Дивіться, якщо ми беремо студенти, випускники, продовжуючи, да, першу тему, то ви берете потім свій паспорт, ідентифікаційний код, довідку, заяву пишете, довідку про закінчення, про місце роботи, якщо у вас таке є, або документ, що посвідчує вашу освіту отриману. Також картка 3х4, відповідно свідоцтво про шлюб і свідоцтво про народження дитини. Ви берете весь цей пакет документів, ви приходите до центру комплектування та соціальної підтримки, ТЦК будемо називати так, щоб скоротити. І тоді до вас на ваше ім'я заводиться облікова картка. І посилають вас на проходження медичної комісії. ВЛК при всіх територіальних штатні є ВЛК при всіх центрів комплектування. Проходження медичної комісії передбачає, що ви проходите обстеження у 7 лікарів. Це отоларинголог, також це гінеколог для жінок, це хірург, це терапевт. Тобто 8 для жінок, 7 для чоловіків. За результатами проходження медичної комісії визнається особа придатною для проходження військової служби, непридатною, непридатною у мирний час, обмежено придатною у військовий час. Після того, як отримано такий висновок, то тоді вже визникає обов'язок постановки на військовий облік. Якщо військово-лікарська комісія признає непридатною особу, то вона автоматично підлягає якби виключенню. Вона непридатна для військової служби. Тобто навіть якщо ви закінчили освіту, ви прийшли, то у вас ще є. Ви подаєте тут також разом документи, які передбачають, що особа не підлягає мобілізації. Стаття 23 Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, вона передбачає перелік. Це, зокрема, там, хто навчається, хто може далі продовжує, в кого є діти, в кого є інваліди першої, другої групи. Там досить великий перелік осіб цих. Якщо ми зараз стосуємося жінок, то це щодо там, дітей, якщо є вагітність, оскільки ВЛК, відповідно до положення про військово-лікарську комісію, вагітна жінка, незалежно від строку вагітності, вона не є непридатною до служби. І також це положення, воно дублюється для осіб для звільнення від військової служби, для тих, хто вже проходить зараз в лавах ЗСУ. Свою службу несуть. Тобто вагітність, вона для чоловіків це не діє. Далі, це якщо особа знаходиться у декретній відпустці за доглядом за дитиною до 3 років. Або є висновок МСЕКа про те, що особа має дитину з особливими потребами до 6 років. Також, якщо хтось один із подружжя буде перебуває в лавах ЗСУ, несе службу, хтось з батьків має залишатися. Так само, як і для чоловіків. Так. Так само і для чоловіків. І якщо на утриманні перебуває до 3 дітей на утриманні. Тобто ці положення. І ВЛК повинно дослідити, чи особа є вагітною, але при поданні цих документів, от я вам зазначила, що да, там 5 документів, але зауважую, що саме ви повинні перечитати статтю 23 закону про мобілізацію і визначити, які ще підстави у вас є для того, щоб мати відстрочку від мобілізації. І про ці обставини, якщо у вас є інваліди, ви повинні принести відповідні висновки, проходження, яких підтверджено, що у вас є там мама або чоловік, або дитина. Це повний комплект документів свіжих. Якщо є особи, які потребують захисту, це
також звернутися до органів опіки і піклування і переглянути тут, який пакет документів, яка там довідка про склад сім'ї, який повинно бути висновок також лікарської комісії, чим всеко, що особа потребує, що ви не працюєте, що ви саме здійснюєте догляд, довідка про склад сім'ї, що ви єдина особа, яка здійснює це догляд, або ви мама-одиначка, яка самостійно виховує. Ці дії залежать від особи, військовозобов'язаних. Військкомат не буде визначати це. Тому я наголошую, що особиста відповідальність. Завжди можна сказати, що мені вручили повістку, я прийшов, мене забрали. Такий-сякий військкомат. Але люди виконують свої обов'язки відповідно до чинного законодавства. І я завжди своїм клієнтам кажу, що зробіть підготовку. Зберіть ці документи завчасно. Приведіть свої документи у відповідність до вимог закону. І коли ви принесете ось таку папочку з довідкою про те, що станете на облік і скажете, у мене є ось такі підстави, то тоді військкомат їх буде розглядати. Коли ви приходите на військову лікарську комісію і кажете, ой, так у мене ж там одне, друге, третє, у мене хвороба. Звідки? Вони не роблять зараз військово-лікарська комісія, це от як ми з вами зараз сидимо, вони вам поміряли тиск і направили на якісь аналізи. Але коли ви приходите і кажете, що в мене, шановні, є випадка, я перебував на лікуванні, тому що вони зобов'язані зробити запит до всіх лікарень, де ви перебували на лікуванні, де ви зверталися. І потім, якщо ми дивимося в розрізі судової практики, то суди звертають на це увагу. Коли ви кажете, що я не з'явився, мені вручили повістку, тому що я вважаю, що це незаконно, або мене визнали по результатам проходження лікарської комісії, мене придатним, а я не придатен, тому що у мене ряд таких захворювань, то суд буде визначати. Шановний, ви надали цю інформацію до лікарської комісії? Ні, гаразд, ви не надали, ви не знали. Давайте ми звернемось тоді до лікарень у вашому місті. Ми будемо на Мечникова лікарню, до кардіологічного центру надсилати. Суд робить запити, і звідти приходить відповідь. Особа жодного разу не зверталась. Тому зверніть на це увагу, якщо у вас є якісь хронічні захворювання, пройдіть завчасно обстеження, висновки, довідки від сімейних лікарів, і тоді прийдіть, щоб лікарня, ВЛК, вони мали повну картину. І тоді також існує певне положення про ВЛК, відповідно до якого вони діють. Якщо у вас є підозра, що є хронічні захворювання, а даним положенням передбачено випадки, відповідно до яких ви можете визнаватися захворювань обмежено придатними, непридатними, яка ступінь цих захворювань. І тоді вже ВЛК, якщо кажуть, а ні, тут серйозна справа, ми просто своїм консиліумом це не вирішимо. Тому особі надається 2 місяці для того, щоб піти обстеження або спостерігала комісія, як розвивається це захворювання. Вам видають тоді повістку прийти через 2 місяці. Ви приходите через 2 місяці, кажете, я здійснював обстеження, у мене ось такі ще додаткові або були ускладнення. Ви приходите, вам дають ще 2 місяці. Тобто до півроку військова ВЛК спостерігає за розвитком вашого захворювання і тоді вже буде по вам прийматися рішення, чи придатні ви, чи не придатні. Але це завжди, кажу клієнтам, залежить від ваших дій, що ви для цього зробили. Це треба активно щось робити, а не потім просто, знаєте, казати і звинувачувати всіх. Так, тому дійсно готуємо заздалегідь. Добре, що ми сьогодні саме розглядаємо цю тему, бо до 1 жовтня ще є час підготувати і привести у відповідність свої документи. Пані Інно, і про закордон. Чи випускатимуть жінок-медиків за кордон? І які перебувають зараз за кордоном жінки? Чи повинні вони повертатися для того, аби стати на військовий облік? Дивіться, якщо у нас знову-таки звертаємося до положення порядок перетину кордону громадянами України, тому що і прикордонники зараз дуже багато, не тільки Ганна Маляр у нас речник, яка каже, що всі, а прикордонники, речники також на цьому наголошують, що саме до порядку перетину кордону не було внесено змін, а там чітко прописано, що не мають права перетинати кордон чоловіки віком від 18 до 60 років. Про жінок мови не йде. І якщо вірити нашим речникам, які офіційно зараз надають інформацію, то не збираються вносити зміни саме до порядку перетину кордону і вносити саме жінок. Тому заборони на сьогодні перетину жінок
Немає. Щодо жінок, які перебувають за кордоном, то є також визначення, це порядок проведення військового обліку. Ним закріплено, що жінки, які постійно проживають за кордоном, для них не виникає обов'язку постановки на облік. Для жінок, які перебувають більше 3 місяців, для них обов'язок є звернутися і стати на консульський облік, який ведеться дипломатичними установами. Але знову таки звертаю увагу, що такого строку законом не передбачено цим порядком, щоб там протягом місяця, 2 місяців, це не закріплено. Тобто закріплено право, там обов'язок звернутися до консульської установи. Друге, чи буде консульська установа передавати сюди? Не закріплено. Закріплено, чи порядок, що зобов'язані повернутися сюди? Це також не урегламентовано. І знову таки, щоб стати на військовий облік, я наголошую, ви повинні пройти військову лікарську комісію і бути придатним. А яким чином проходити її? Тобто цього теж також не передбачено законом. І не визначена ця взаємодія наших територіальних центрів комплектування та дипломатичних установ. Тому на сьогодні навіть заборони потім в'їзду, якщо ти не став, ну цього немає. Тому я думаю, що жінки, які перебувають за кордоном, вони за власне може бажання можуть стати на консульський облік з цього приводу. Ну або навіть не можу сказати, що не робіть цього, просто кажу, що в законі є от такі прогалини, вони не врегульовані. А там далі кожна особа вирішує сама. Дякую. В нашій студії представники засобів масової інформації. Представтесь, будь ласка, можливо, у вас є питання. Доброго дня, Олександр, наше місто. Підкажіть, якщо жінка, ну, отримала диплом там про освіту, але ж на жодного дня не працювала, вона теж повинна стати на облік чи ні? Дивіться, тут цікавий є момент. Якщо ми знову-таки звернемося до трактування цієї статті, статті 1 закону про військовий облік та військову службу, то там закріплено так, ми читаємо, жінки, які за станом здоров'я придатні, так, визнані по рішенню ВЛК. Друге, якщо відповідного віку, 18-60, тобто в запас після 60, відповідає, так, і знову отримала спеціальність медичну або фармацевтичну. Все. Тобто працювала чи не працювала жодного дня до працевлаштування. Закон не містить такої оговорки чи чогось. Але є інша стаття про порядок постановки на цей облік, порядок ведення організації обліку, в якому зазначено, що особи, які закінчили відповідний вуз, отримали медичну та фармацевтичну освіту, але не були поставлені на військовий облік, то вони до кінця 2026 року будуть працевлаштовуватись як такі, що не підлягають, не військовозобов'язані. І що ми, якщо ми проаналізуємо це, то ми робимо наступний висновок, що особи, які отримали освіту, але жодного дня не працювали і не були працевлаштовані, і не були поставлені на військовий облік, то до початку 2027 року вони так і продовжують працевлаштовуватись як не військовозобов'язані. Але якщо повернутися до вашого питання, що, чи має значення, що особа жодного дня не працювала, то відповідно до ранового закону це не має значення. Ви отримали відповідно освіту. Оскільки спеціальність є, ті, хто закінчують медичні коледжі, у них спеціальність – це медсестринство. Якщо закінчують вищі, це медичні інститути, академії, то це медична справа. І вони всі до якогось періоду, там 4-5 років, це загальний набір дисциплін, які вивчають. І спеціалізація вже йде після 5-го курсу, тобто підготовка, вона йде одинакова. Що для медсестри, що для акушерки, що для лікаря, що до там, ветеринара, які також вони входять відповідно до переліку про перелік спеціальних які підлягають жінок, які це також нормативний перелік номер 313. І ми повинні до нього звертатись, оскільки саме він закріплює перелік спеціальностей, які підлягають постановці на облік. Ну, ще таке уточнення. Вже працюючі жінки мають кудись там звертатись, чи їх автоматично кудись там записують там, в якісь там списки? Дивіться, тут знову є
обов'язок певний закріплений не лише за особою призовником, військовозобов'язаний, керівники державних установ, організацій, підприємств, і саме тут ми б до лікарень, якщо особа працює, вони зобов'язані, для них законом встановлено обов'язок повідомляти відповідні центри територіального комплектування та соціальної підтримки. Тобто особа, яка працевлаштована, вона не зобов'язана самостійно іти і ставати на облік. Це більше стосується для тих осіб, які не працевлаштовані і які вже давно закінчили вуз і щодо них немає інформації. Тобто ми зараз на три таких категорії. Ті, хто зараз закінчують, тим здійснюють і навіть раніше здійснюють постановку на облік і направляють інформацію про них навчальні заклади. Ті, хто працюють, керівники державних установ, підприємств, організацій. Ті, хто не працюють, повинні самостійно звернутися. Але знову звертаю увагу, що в законі не передбачено строки, протягом яких особа повинна звернутися для постановки на військовий облік. Знову таки, до початку 2027-го є лише оговорка, так, до терміну, так, що ці особи влаштовуються, які не стоять на обліку, вони як не військовозобов'язані влаштовуються. Є прив'язка до строків, до студентів, які зараз чинні. 30 днів у нас діє тимчасове посвідчення, 7 днів з моменту отримання посвідчення ти зобов'язаний з'явитися. Більше строків немає ніяких. До речі, а чи немає такого, як бронювання для чоловіків, якщо працюють на об'єкті критичної інфраструктури? Це вже ми, якщо говорити про відстрочку, то є бронювання. Але є. Тут знову таки керівники подають цю інформацію. Чи заброньовані ці працівники? Тут одинаково. Треба, тобто для норми статті 23 закону про мобілізаційну підготовку та мобілізацію і норми закону про військову службу і військовий зобов'язок, вони розповсюджуються як на чоловіків, так і на жінок. Ну, окрім вагітності, тому що тут за гендерною різницею це неможливо. Тому бронь також вона буде входити до звільнення від мобілізації, це відстрочка. Але керівники установи, вони подають перелік до Міністерства економіки, там є окремий порядок, тому ці особи також не будуть підлягати мобілізації. Дякую. Нагадую, ми сьогодні говорили про військовий облік жінок з 1 жовтня. Хто має з'явитись до ТЦК і чи будуть випускати за кордон? В гостях нашої студії була адвокатка Інна Глущенко. Дякую, дякую, що завітали. Вам. Дякую. Для вас працювала Тетяна Кирянова. Зараз телеканал «Відкритий» перемикається на національний марафон «Єдині новини».